Подивіться, будь ласка, сценку у виконанні Наталії Горбунової і Надії Мейліш у Ворожки. Слава Ісусу Христу! Вибач, це не дуже важлива справа. Добрий день. Сідайте. Ви мене пам'ятаєте? Обіжаєте. Я пам'ятаю усіх своїх клієнтів. А ви хто? Я студа. Я до вас приходила на тій неділі. Сплатила вам 500 доларів, щоб ви одучили мого чоловіка пити. Ну і як результат? Та він спився. А ви давали йому ото приворотнє зілля по 3 стакана в день, що я вам казала? Так він і того і спився, воно ж на спирту. Ой, а ви ставили йому тут подушку, кролячу лапку? Ой, ставила йому ту лапку, так він після того наче ще й встикатися. Ой. А ви кидали йому у борщ приворотні мухи? І приворотні мухи, і приворотні таракани, і все, що ви мені казали. І як результат? Оте ще ніс розбити. Скажіть, а ви пробували алкоголь замінити сексом? Пробували. Один раз попробував і знудило. А скільки ж років ви одружені? 20. Ой, понятно. Слухайте, а ви пробували автогіпноз, що я вас вчила? То, що ви мене навчали? Да. І я не можу дивитись на горілку, я не можу дивитись на горілку. Пробувала. Тепер я не можу дивитись на горілку. А він очі зав'язує і п'є на помицьки, сволочку. Ой, ви знаєте, я бачу у вас такий безнадійний випадок, а ви ж така молода жінка, така гарна. Та поживіть для себе, а його женіть з хати. Куди? До мене. А ви? А я йому яйця викачу. А то поможе? Ой, повірте, то так боляче, що люди не тільки пити бросають, і в монастирі ходять. Ой, недаремно я вам заплатила 500 доларів. Дуже вам дякую. Недаремно. До побачення.